Це молитва українського провідника, який вірив, що його народ врешті-решт здобуде волю і стане господарем у своїй державі. Час, коли гинула українська нація, Боже провидіння послало українського Мойсея, митрополита Андрея Шептицького. А я гадав, що ніч ця буде тиха. Та знов казали, марив, важко дихав, в гріхах чужих бачав свою вину. Так захворіти саме у війну, і знов мені ввижалась Іудея, Голгофа, хрест залитий кров'ю. Де я? Я в себе в митрополії. В палаті. Агент за Львовом сонце догора. А де Єрусалим і де гора? Де та юрба, що так волала дико? То тільки сон був, марення, владико. Ти вдома, он лампада угорі. Я бачив, як Ісуса бичували. А ті, що мали персні імені, йому в лице плювали. І мені. Та він не втратив там свого величчя від тих плювків. Я ж голоси чув. Та в церковнім хорі розучували гласи. Два гласи.